Вітаю усіх глядачів нашого каналу. В ефірі програма «Тема дня». Цієї неділі, 23 грудня, у 5 громадах на Тернопільщині відбулися перші місцеві вибори. Депутатів та голову обирали у Копичинецькій, Купчинецькій, Монастириській, Білецькій та Настасівській об'єднаних територіальних громадах. Також цього дня в Україні відбувалися вибори у 78 ОТГ, серед них і Рівненська область, де вибирали депутатів та голову у 5 ОТГ. Саме включення з Рівнем очікуємо сьогодні. А які населені пункти входять до громад, які йшли на вибори на Тернопільщині, та скільки виборців вони об'єднують, дивимося далі. У Гусятинському районі вибори проводять у Копичинецькій міській територіальній громаді. До складу громади входять 9 населених пунктів – Копичинці, Гаденківці, Вигода, Майдан, Оришківці, Сухостав, Тудорів, Яблунів, Рудки. Загальна чисельність населення – 12 800 чоловік, з них 9 600 виборців. Працюють 12 виборчих дільниць. 3 у Копичинцях, 2 дільниці у Вигоді, по одній дільниці у Гаденківцях, Майдані, Оришківцях, Сухоставі, Тудорові, Яблунові, Рудках. У Козівському районі вибори проводять у Купчинецькій сільській територіальній громаді. До її складу входять 8 населених пунктів. Купчинці, Драгоманівка, Ішків, Дворище, Сухоставець, Денисів, Веснівка, Яструбове. Загальна чисельність населення – 4100 осіб. З них 2851 виборець. Діє 5 дільниць. Вони знаходяться в Ішкові, Росоховатці, Яструбовому, Денисові, Купчинцях. У Монастириському районі вибори проводять у Монастириській міській територіальній громаді. До її складу входять 10 населених пунктів – Монастириська, Гончарівка, Горішня-Слобідка, Нова Гута, Рідколісся, Дубенка, Ковалівка, Комарівка, Затишне, Криниця. Загальна чисельність населення – 10 тисяч чоловік. З них – 7 624 виборці. Працює 12 виборчих дільниць – 4 у Монастириських та по одній у селах Гончарівка, Горішня-Слобідка, Нова Гута, Рідколісся, Дубенка, Ковалівка, Криниця, Комарівка. У Тернопільському районі вибори проводять у Білецькій сільській територіальній громаді. До її складу входять 7 населених пунктів – Біла, Івачів-Долішній, Івачів-Горішній, Ігровиця, Великий Глибочок, Плотича, Чистилів. Загальна чисельність населення – 10 тисяч чоловік, з них 7 605 виборців. Працює 9 виборчих дільниць – по 2 у Білій, Плотичі та Івачеві та по одній виборчій дільниці у Великому Глибочку, Чистилові та Ігровиці. І у Тернопільському районі вибори проходять у Настасівській сільській територіальній громаді. До її складу входять 3 населених пункти – Настасів, Йосипівка, Мар'янівка. Загальна чисельність населення – 2600 осіб. З них 2040 виборців. Працює 3 виборчих дільниці – у Настасові, Йосипівці та Мар'янівці. Власне, про результати місцевих виборів та порушення, які відбувалися у день виборів, нам розповіли керівники громадських організацій, які займалися спостереженням під час виборчого процесу, Володимир Курило та Ігор Процик. Давайте почуємо. По результатах виборів можна сказати, що в нас в наших 5 об'єднаних територіальних громадах відбулися вибори. Виборці обрали своїх сільських міських голів. Власне, по міських об'єднаних територіальних громадах у нас залишилися діючі міські голови, були переобрані. В сільських там пообиралися нові. Зокрема, хочу зазначити, що по головам, то двоє є представниками блоку Петра Порошенка, один від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ще один представник від аграрної партії і самоусуванець. Щодо обраних депутатів, то власне, тобто найбільшу кількість обрано представників від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та блоку Петра Порошенка. Ну, так само варто відмітити, що обрані були представники від Народного фронту, від політичної партії «УКРОП», від Української галузької партії, від, ну, тобто великий спектр політичних
політичних партій таки обрано і вони будуть представляти. Варто відмітити, що громадський сектор не дуже брав активну участь у спостереженні за виборами, і це в певній мірі є трошечки негативно, оскільки ми побачили, де брали активніше участь за слідкуванням за виборами, наприклад, у Білій ОТГ, то ми побачили низьку професійну готовність членів дільничних виборчих комісій до проведення виборів. Ми фіксували порушення як до дня голосування, так і в день тиші, так і відповідно в сам день виборів. До дня голосування треба сказати, що фактично в кожній ОТГ були зафіксовані ті чи інші порушення. Якщо прийдемося по ОТГ, то відповідно Білецька ОТГ було встановлено те, що агітаційні матеріали кандидатів в депутати, кандидатів на голови, вони розташовувалися не відведених для цього місця. Це були електричні опори, стовпи, це були різні паркани цвинтару і інші не встановлені місця. От так само було зафіксовано розміщення агітаційних матеріалів в громадському транспорті, що також відповідно до статті 60 закону України про місцеві вибори забороняється. Щодо Монастирийської ОТГ, також було зафіксований факт розміщення агітаційного матеріалу на фасаді автовокзалу, автостанції Монастирийської. Щодо Настасівської ОТГ, було під час моніторингу взагалі складу сільської виборчої комісії було встановлено, що двоє представників в керівному складі, тобто голова і секретар, є представниками однієї політичної сили, що також порушує закон України про місцеві вибори щодо формування складу територіальних виборчих дільниць. Щодо Копачинецької ОТГ, було встановлено те, що агітаційні матеріали були розташовані безпосередньо в приміщенні школи дитячої та юнацької творчості, де також розташована виборча дільниця. Тому, відповідно, це також заборонено. Тому, відповідно, на це було також звернуто увагу. Щодо Дня тиші. Дня тиші було встановлено, що, знову ж таки, агітаційні матеріали не були зняті органами місцевого самоврядування, як це передбачено законом України про місцеві вибори, тому що саме комунальні служби органів місцевого самоврядування відповідальні за зняття агітації в день тиші, так, тобто відповідно в суботу. Ось. Ну і відповідно в сам день виборів також фіксувалися порушення того, що агітація відповідно не була знята. Ну і були порушення, які стосувалися вже безпосередньо діяльності дільничних виборчих комісій. Ті, які були зафіксовані, зокрема, в Білецькій ОТГ, це відповідно те, що голова ДВК однієї з дільниць винесла печатку з приміщення виборчої дільниці, але потім вона повернулася, і печатка дійсно в неї виявилася, але вибори на даній виборчій дільниці не можна визнавати недійсними, тому що не було порушення закону України про місцеві вибори, конкретно не було не було розбіжностей в кількості виборчих бюлетенів, які були видані, які вже були підраховані під час підрахунку відповідно голосів. Так само фіксувалися порушення про недостатню кількість стаціонарних виборчих скриньок, як це передбачено в законі України про місцеві вибори, і відповідно переносних. Тож бачимо, що виборчі дільниці відкривалися невчасно, був порушений день тиші, а голова однієї з територіальних виборчих комісій винесла початку з дільниці, констатують громадські активісти. В нашій студії заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Олег Валов. Доброго вечора. Власне, запитаємо вас про те, як далі мають відбуватися, які процеси в цих громадах, які щойно об'єдналися. І перш за все, щодо бюджету. Ми розуміємо, що 23 грудня – це досить пізній термін для того, щоб проводити вибори, але вибори відбулися, офіційні результати ще не оголошені, але бюджет, згідно бюджетного кодексу, потрібно було прийняти до 25 грудня. Що в такому випадку мають робити оці голови громад новообрані і депутати, які ще не вступили у свої повноваження? Ну, звісно, що ідеальним варіантом проведення виборів це були у нас перші вибори, коли було в 2015 році створення об'єднаних територіальних громад, вони відбулися згідно чинного законодавства в термін встановлений законом, це було в жовтні місяці, в кінці жовтня. І воно дає можливість, час сформувати відповідні органи, відповідні управління, затвердити відповідно бюджет. Хоча ми вже й мали практику минулому році, у нас також вибори відбувалися 25-го, якщо я не помиляюсь, грудня. Але нічого, всі працюють, всі нормально затвердили бюджет. Хто ще до Нового року, хто вже після Нового року.
і все ж таки надолужили, скажімо, цей процес. Звісно, що багато чого вони не зможуть зараз, наприклад, перейняти відповідних повноважень, тобто це є освіта, медицина, ми говоримо різні напрямки. Основна їхня задача – це сформувати управління фінансове, яке може робити різного роду кошти, це виробити відповідні юридичні документи, що треба буде чим скоріше, звісно, і далі почати, як то говориться, бюджетний процес, бюджетний рік. А на протязі бюджетного року вони зможуть, в принципі, в кінці навчального року можуть створити управління освіти, так, і відповідно перебрати на себе повноваження. Тобто цей процес живий, нормальний, тобто вони всі надолужать своє, скажімо так, втрачений час. Хоча ідеально би було, звісно, якби це було, хоча б вибори були за місяць, і для них була якісь можливі тиждень, два-три для підготовки відповідних документацій, формування відповідних рішень, формування відповідних комісій. І ну, хоча б так, формування навіть своєї команди для голови. Звісно, заступники, секретарі. Розуміти, які депутати, з ким працювати, так, які навіть такі політичні, електоральні десь в людей вподобання, з ким про що домовлятися. Ну, ви бачили процес Центральної виборчої комісії, яка довго і нудно, як ти кажеться, не подавала відповідних документів і не давала відповідних рішень на проведення виборів попереднього складу. І коли вже сформували нове ЦВК, значить ми отримали, як то говориться, зелене світло на проведення тих виборів. Але часовий пояс дозволяв тільки от в таких масштабах, в таких межах зробити ці вибори. Ну, я рахую, що це дуже добре, що вони відбулися, тому що це, як би не було, тим більше на Тернопільщині, ви бачили, яка була ситуація по створенню об'єднаних територіальних громад, наскільки було воно все, як то кажеться, закручено і накалено. Так, і ми серед тих областей, де вибори відбулися, тому що у 10 областях України вибори через воєнний стан не відбулися, хоча сьогодні він вже скасований, але як далі буде, то будуть вже собі вирішувати, напевно, кожна область окремо. Зараз скільки ми маємо об'єднаних громад на Тернопільщині, включно з цими 5, які вже створені, об'єдналися? Значить, станом на сьогоднішній день у нас є 49 об'єднаних територіальних громад, тобто це включно з містами обласного значення місто Бережани, місто Тернопіль. Вибори там голови не відбуваються, і до вибори теж не відбуваються, бо це міста обласного значення, там де по іншому законодавству, але ми також їх рахуємо об'єднаними територіальними громадами. Тобто вони теж з 1 січня переходять на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Так, ну, об'єднана вони Тернопільська громада. Зрештою, і так були на прямих міжбюджетних відносинах. Тобто, але ще з кількома селами мається на увазі. Тобто вони показують, ну, показали процес об'єднання, тобто долучили до себе відповідні сільські території, отримують додаткову субвенцію на розвиток об'єднаних територіальних громад, на інфраструктуру. Ну і відповідно для себе вони мають можливість вже в подальшому більше розвиватися, планувати свої перспективи і так далі. І в нас їх є 49, станом на сьогоднішній день близько 58% населення вже в нас є в діючих об'єднаних територіальних громадах і 47% території. Тобто ми вже говоримо, що ми фактично 50-відсотковий бар'єр вже подолали областю щодо об'єднаних територіальних громад. Між іншим, зараз у нас дуже багато звернені пропозиції від різних органів місцевого самоврядування, сільських рад, мається на увазі щодо долучення до вже діючих. Ми вже прийняли заявки, це в різних районах, і Ленівецький, і Чутківський, ну, в багатьох районах, і Бережанський. І ми вже фактично на стадії процесу, знову ж таки, перегляду перспективного плану і подання відповідно на обласну раду і відповідно потім на Кабінет міністрів України щодо зміни меж тих об'єднаних територіальних громад. Деякі вже за перспективним планом вже отримали додаткові розпорядження щодо до об'єднання. Це Байківці, це Саранчуки, об'єднані територіальні громади. Тобто там, де відбуваються також додаткові вибори. Так. І фактично, ну, ми, скажімо так, в тому процесі, область рухається далі, впевнено. Про план перспективний ми ще поговоримо, до нього повернемося, але хочу сказати, що ми поспілкувалися з новообраним головою Білецької об'єднаної територіальної громади Дмитром Маликом, що він каже, які в нього застереження, адже він вперше, як нам дізнався, обійматиме посади в органах місцевого самоврядування. Власне, що з бюджетом? Почуємо далі. До повноважень ми ще не приступили, тому що тільки вчора були виявлені всі, ну, пораховані всі бюлетні, і ми, значить, я знаю це, що я вже переможець. А через 10 днів ми будемо приступати до своїх повноважень. Чому 10 днів? Чому такий процес? Тому що йде, може бути оскарження у судовому процесі. Я ніколи не працював в органах місцевого самоврядування. Тільки зараз почну. Це нова для мене робота. В чому бачите найбільшу складність?
Зараз саме найбільшу складність бачу в тому, щоб зібрати людей і щось зробити. Тому що дуже тяжко, я не знаю, як буде працювати з тими людьми, які зайшли в депутатський корпус. Треба їх всіх об'єднати. У нашу об'єднану громаду входить Великий Лобичок, село Біла, Плотича, Івачів, Долішній, Верхній і також Ігровиця. Щодо ради громади вийшли від блоку Петра Порошенка 7 чоловік, від радикальної партії 7, від Батьківщини 6 чоловік, Самопоміч 2 чоловік, самовисуванці теж 2 чоловік і від аграрної партії 2 чоловік. Що з бюджетом? Чи ви рахували вже доходи, видатки, тому що бюджет треба приймати швидко, наскільки ми розуміємо? Швидко. Ми плануємо 2 січня приймати бюджет. Ми з нашою ініціативною групою вже лічили. Наш бюджет є дохідна частина 33 мільйони. 13 видатки, ну і я думаю, що 20 мільйонів у нас залишиться. То нічого, що бюджет будете приймати після Нового року? Як війдете, власне, в Новий рік? Там мусить так бути, тому що, бачите, пізно вибори, і ми так війдемо. Ми ще, я думаю, що нам ще буде допомагати районна держадміністрація. Чи правильно ми розуміємо, що медичну і освітню субвенцію громади, які щойно об'єдналися, будуть перенаправляти районній раді, районному бюджету, і вже звідти, власне, повноваження щодо освіти і медицини, напевно, будуть підстраховувати, можемо так назвати, ще район, поки не ввійдуть в свої повноваження цілком об'єднані громади? Так, ну, зрештою, це у нас відбувалося у всіх об'єднаних громадах, навіть ті, що пройшли, скажімо так, скоріше етап виборів і мали можливість сформувати відповідні свої управління, департаменти, відділи і, відповідно, підібрати адмінперсонал. На перших стадіях всі передавали ці субвенції для того, щоб, перш за все, зрозуміти, друге, побачити. Ну, а крім того, все ж таки, наприклад, якщо ми беремо освітянську субвенцію, в наш початок навчального року, в нас йде з вересня місяця. Кошти є вже заплановані, тобто, ну, вже якісь рухи робити. Тобто вона вже пішла на обласний бюджет, правильно? Ні, на районні бюджети, відповідно, де управління освіти було вже на місцях. І, відповідно, вже якісь рухи робити під час навчального року дуже було проблемним і непотрібним. І переважно всі об'єднані територіальні громади у нас створювали управління освіти, наприклад, вже в кінці навчального року, перебирали на себе відповідні повноваження, і тоді вже стояло, ну, інше питання. Тобто субвенцію передавали, наприклад, на 5 місяців, та, яка в них є, так, по розрахунку, решта вони вже потім освоювали самі. І так в більшості об'єднаних територіальних громадах, в принципі, в перших роках практично ніхто не брав на себе ці повноваження, вони вчилися, як то кажеться, кушали, дивилися, нюхали, аж потім вони починали цей процес. Ну, це, зрештою, нормально. Сказано було, поможе районна державна адміністрація. Я вас запевняю, поможе і обласна державна адміністрація. У нас це не перший рік. Ми стараємося вже після оголошення всіх результатів виборів, бо зараз станом на сьогоднішній день ми ще не можемо ні про що сказати. Так, але після оголошення, коли ми розуміємо, хто у нас очолює громаду, ми кличемо, ну не кличемо, а навіть деколи приїжджаємо самі на місця. Наші відповідні управління, які займаються тим процесом, допомагають і у формуванні бюджету, і створення відповідних юридичних документів, вироблення печаток і так далі. Тобто це багато різних процесів. Ми допомагаємо громадам, в тому проблем ніяких немає. Ми, в принципі, всюди, де були, у нас навіть вибори пізно, ми ці проблеми. Чи отримують ці громади державну субвенцію на розвиток громад? Тому що раніше така практика була, новостворені громади мали державну допомогу. Зараз також ця допомога є. Звісно, що отримують, тому що Міністерство фінансів, інформацію ми подавали зразу після оголошення ЦВК виборів, тобто це було вересні місяці, по-моєму, і інформацію про створення об'єднаних громад, тобто кількість населення, освітянська субвенція, медична і так далі, ми подавали в Мінфін, і це планування бюджету відбувалося вже ще до виборів, скажімо так, до органів місцевого самоврядування, і це вже в бюджеті України вже закладена є сума, і в тому числі і на розвиток об'єднаних територіальних громад, субвенції на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. Коли наші колеги працювали на виборах, так, спілкувалися з виборцями і запитували усіх, коли ви очікуєте перші результати об'єднання, змін, тобто були думки про те, що ще люди не знають, що би мало змінитися і коли мало би змінитися. На ваш погляд, коли жителі громади відчують, що щось вже не так, щось краще чи щось по-іншому? Це все залежить від керівництва і від тої, скажімо так, команди, яка прийде зараз після виборів на управлінський цей процес. Якщо команда знає, що робити,
По-перше, вони отримують кошти перехідні з минулого року, тобто ті, що залишаться в сільських бюджетах. Так? Вони зразу отримують відповідні ресурси. І, власне, ПДФО 60% зразу йде в їхній бюджет. Ну, тобто, якщо команда розуміє і знає, вони приступлять до роботи чуть не з перших днів і будуть реально все працювати і освоїти. Якщо команда і, скажімо так, адмінперсонал будуть не до кінця розуміти всього того процесу, так, то, звісно, що воно буде трошки пізніше. Але, як практика показує, все рівно після півроку вже видно реальні результати. От ми сьогодні спілкувалися з прямий міст був з Чернігівською областю, новостворена громада в минулому році. Вони вже відчули результати. Перелік того, що говорила голова громади, той весь перелік, що вони зробили за рік, це просто дуже великі відповідні інфраструктурні проекти і проекти в охороні здоров'я і освіті. Тобто, ну, це вже видно, це вже відчутний результат. Але, знову ж таки, повторюсь, це все залежить від команди. Ми на початку ефіру анонсували, що у нас буде на зв'язку рівненська філія. Знаємо, що вже є на зв'язку пані Світлана. Хочемо запитати, як у вас відбувався виборчий процес, скільки громад йшли на вибори і які позитивні результати, так, чи, можливо, порушення були під час виборчого процесу. Світлано? Добрий вечір, колеги. Цієї неділі, 23 грудня, у Рівненській області відбулися вибори у трьох нових об'єднаних територіальних громадах. Мешканці у Корненській та Дядьковицьких громадах Рівненського району, а також у Старосільській і Рокітнівського району обирали голів та депутатів об'єднаних територіальних громад. Якщо переможці голови ОТГ обрані, то в Корненській об'єднаній територіальній громаді на одній із дільниць два кандидати в депутати набрали однакову кількість голосів по 56. Це Борис Пасічнюк, представник ВО «Батьківщина», та Леонід Вербицький, член радикальної партії Олега Ляшка. Сільська виборча комісія звернеться до ЦВК з проханням призначити повторні вибори на 4-му окрузі у селі Корнен. Про те, як відбувався виборчий процес і які порушення були зафіксовані. Після початку голосування у селі Дядьковичі поруч з виборчою дільницею на стовпі висів плакати з зображенням одного з кандидатів на сільського голову. Ось як заборонену законом агітацію прокоментував представник цього кандидата. Вчора його не було і зранку його не було. Його зранку не було. Я особисто оглядав стовп, особисто оглядав клуб, навколишню територію. Тобто це просто, ну, провокація з чиєї сторони, напевно, що з конкурентів. У Дядьковицькій ОТГ були зафіксовані інші незначні порушення. Голосування в кабінці більше однієї особи. І була така ситуація, ну, навіть не на одній дільниці, але, ну, це пов'язано з тим, що окремі особи, ну, скажімо, вже похилого віку, не можуть самостійно голосувати. Були якісь випадки з видачі бюлетенів без паспортів. Однак спостерігачі не зафіксували це на телефон і, ну, скажімо, акт не був належним чином оформлений. Не надходило офіційних скарг чи інформації про порушення під час виборів у Корненській об'єднаній територіальній громаді. Були нібито щось, були непорозуміння, я не дуже вникала там щодо перевірки місця проживання. Ну, але знову таки повторюю, офіційних скарг не було. Ось, наприклад, по Корненській ОТГ є декілька складених актів щодо порушення, як на думку спостерігача, в частині недотримання повної перевірки інформації в паспорті, саме місця проживання. Під час виборів до Старосільської громади поруч з виборчими дільницями висіли агітаційні плакати, зокрема у Старому селі. Цю статтю ми говорили, тому що тільки теж недавно побачив, що там плакат. Вчора ще, і навіть позавчора всі плакати, всі агітаційні матеріали були зняті у території виборчих дільниць. От. Я рахую, що це хтось зробив спеціально для того, щоб з конкурентів, так би мовити, показати, що є порушення виборчого процесу. Агітація висіла на стовпах у сусідньому Дроздині. Зображений на них претендент повідомив телефоном, що дізнався про листівки від нас і пояснив ситуацію недоглядом комісії. День виборів і вчора не було, ми нічого не замічали, не було ніякої агітації. Олексій Бухало, Руслан Савуляк, Валентина Гордич, Володимир Струс, Людмила Ястремська, тема дня, ЮА Рівне.
Водночас всі новоутворені об'єднані громади, утворені під кінець року, стикнуться із фінансовими та організаційними проблемами, адже у січні працювати доведеться без бюджету на 2019 рік. Отож, всі об'єкти соціально-культурної сфери та інші наразі перебувають на балансі районних рад. Яким чином їх фінансуватимуть, як вони здійснюватимуть діяльність, ці питання також у стислі терміни доведеться вирішувати новим керівникам ОТГ та депутатам. Втім, минулого року на Рівненщині за кілька днів до початку року внаслідок об'єднання трьох сільських рад було утворено Малолюбашанську об'єднану територіальну громаду Костопільського району. І що приємно, вона не лише успішно впоралася із проблемами та випробуваннями, які виникли, але і зуміла стати показовою в діяльності для інших громад. Отож, про таємниці успіху Малолюбашанської об'єднаної громади, яка нині об'єднує 6700 жителів, розповів голова ОТГ Віктор Талащук. Чому так вдалося? На мою думку, що ми були готові до цього об'єднання. У нас була вже підготовлена повністю команда. Що значить команда? Це спеціалісти кожної своєї галузі, які кваліфіковані, які знають свою роботу, які мають безперечно величезний досвід. І це все з першого дня почалося даватися в знаки. У нас були підготовлені проекти, вже готові на інфраструктурну субвенцію і на багато інших. І практика показала, що кадри вирішують все від того, як будуть підібрані кадри, як вони будуть розставлені, яка у них буде кваліфікація і відповідальність. Це першочергове питання, від яких залежить вся подальша робота. І на сьогоднішній день ми підготували, більше того, ми не тільки виконали бюджет, ми його почти в два рази перевиконали, тому що допомагали податковій у створенні реєстрів по кожному податку, працювали з платниками податків, формували базу. І на сьогоднішній день у нас повноцінна, абсолютно не збиткова, а громада, яка має хороший бюджет, хороше наповнення, в першу чергу завдяки самим собі. Ось такі поради і новини з Рівненської області. Анно. Дякуємо, Світлано. Почули вас і розуміємо, що на вашому прикладі те, що громада йде пізно на вибори і бюджет не приймається до початку бюджетного року, ще не є проблемою, а як в вашому випадку, в принципі, позитивний досвід перевиконання бюджету. Хочемо запитати ще нашого спікера, пане Олеже. На початку грудня уряд вніс зміни до перспективного плану Тернопільської області, і цей документ не співпадав з документом, який прийняли депутати Тернопільської обласної ради. Тобто там була відсутня Бурдяківська та Настасівська об'єднана територіальна громада. Бурдяківська, ми знаємо, на вибори не йшла і не утворилася, але Настасівська на вибори 23 грудня пішла, де обрали голову і депутатів. Чи немає проблеми в тому, що Кабінет міністрів України не бачить цю громаду в перспективному плані, але вибори відбулися, і вона, напевно, буде працювати, функціонувати, так, і мати міжбюджетні відносини, напевно, з державним бюджетом? Так, ви правильно говорите. У нас, в принципі, обласна рада створила 61 об'єднану територіальну громаду згідно перспективного плану. Але після цього ми передали в Кабінет міністрів, там відповідно є міністерства, які переглядали, і я не знаю, хто конкретно точно з яких міністерств. Мені здається, Міністерство фінансів, вони прораховують фінанси і доходи об'єднаних громад. І, можливо, за їхнім поданням, можливо, з Мінрегіоном, дві громади були виключені з перспективного плану, так як не самодостатні. Ну, тут знову ж таки, процес, якщо брати з юридичної точки зору, сьогодні визначено законодавство, по великому рахунку, це би мало бути просто об'єднання сільських рад. Без ОТГ і міжбюджетних відносин, і без виборів, так? Так, але наскільки ми бачили бюджет, наша Настасівська громада буде йти міжбюджетний процес, вони є окремою, кажуть, лінійкою виділені, вони будуть працювати так, як і працюють, так, як всі ОТГ. Як воно буде далі, ми не знаємо. Ми все ж таки розраховуємо, що вони або укрупняться, або, можливо, до когось доєднаються, і, можливо, цей процес буде подальше. Ну, ми взагалі розуміємо, що 2019-2020 рік вже проанонсовано урядом, ми повинні підготувати відповідні документи щодо плану дій реформ. За цих два роки ми маємо підготуватися до виборів до органів місцевого самоврядування. Тому робота буде клопітка і досить цікава. Але цей приклад нам дає
так, ймовірність думати про те, що, в принципі, бачення Кабміну і затвердження Кабміну нічого не вирішує для нас тут на місцях. Якщо ми чекаємо, що затвердять чи не затвердять, але не затвердивши, громада все одно існує. Для них щось зміниться? Тобто, чи трошки буде по-іншому функціонування, чи, в принципі, вони будуть на рівні, чи з Білецькою, чи з цією ж Байковецькою, все буде так, як в інших громадах? Ну, я не можу так вам наперед сказати, як воно все буде. Станом на сьогоднішній день, то, що ми бачимо, в принципі, вони будуть громада, мається на увазі в тих фінансових відносинах, які, в принципі, всі решта будуть. Так? Ми бачимо кошти і так далі, і так далі. Тобто в бюджеті на 2019 рік. Чому так все сталося? Ну, ви бачили події цього року, вони були не похожі на попередні роки. І оця проблема із ЦВК, і вибори, ніхто не знав, чи вони будуть, чи будуть. Створення, затвердження перспективних планів, зміни і так далі. Це все так було жваво, активно, що ну, так воно десь прийшло, напевно, до цього процесу. Ми все ж таки розраховуємо, що все буде добре. Хоча, знову ж таки, перспективний план, ну, на мою думку, ми розробляли. Ми ще в 2017 році ми розробляли спільно з міністерствами і з експертами щодо адмінтерустрою взагалі області, як вона мала виглядати, кількість громад, кількість районів, кількість центрів, кількість адмінперсоналу і так далі. З урахуванням територіалів, з урахуванням інших структур державної влади. І це був форум в 2017 році, в липні місяці. Відкриваю його, якщо пам'ятаєте, Володимир Борисович, прем'єр-міністр України, Гройсман. Ми це все показували, і десь ми бачили це бачення. То в нашому перспективному плані було 36 об'єднаних територіальних громад. Це реально адекватні, з урахуванням, це мається на увазі кадрового потенціалу, людського ресурсу, субвенцій, різного роду медичної, освітянської. Так. Сьогодні в тому плані, який представ Кабмін, 59. Тобто ви бачили громади більшими? Звісно. І ми ж бачимо роботу зараз сьогодні. Ну, знову ж таки, я підтримую всіх, хто об'єдналися, вони пішли в процес, вони отримують свої ці плюси. Я завжди говорю, хто перший, той отримує відповідні бонуси. Ми навіть бачимо по інфраструктурній субвенції. Сума з кожним роком не міняється, це близько 2 мільярдів гривень, але кількість громад збільшується, і відповідно кількість коштів на громади зменшується. Ну і що можна було зробити ще 3-4 роки за ці кошти? Сьогодні вже, напевно, менше робіт можна. В 2016 році це приблизно було 1000-1100 гривень на жителя, на особу, мається на увазі сільського населення. Сьогодні останній рік, 18-й, це вже було в межах 500-600, а ми розуміємо, що зараз вже плюс ще ті громади, які доєдналися, ну, дійшли, так, а ще плюс, якщо ми говоримо міста обласного значення, то ми десь передбачаємо 300-400 гривень на особу. Тобто ми бачимо різницю в 3 рази, вона зменшилась, по суті, якщо ми говоримо про субвенцію на розвиток ОТГ сільських територій. Тому, звісно, що хто перший, то і пожинає плоди. Пане Олеже, на завершення. 5 грудня на муніципальному форумі у Києві була озвучена теза про пілотний проєкт, в якому Тернопільщина візьме участь. Зокрема, йшлося про те, що у Харківській, Тернопільській, Донецькій та Луганській областях буде укруплення та ліквідація районів, зміна їх меж і, власне, буде утворено на Тернопільщині 4 райони. Це пілотний проєкт для Тернопільщини. Ми ввійшли до тих, хто буде першим в другому етапі чи в завершальному етапі децентралізації. Правильно ми розуміємо, коли буде цей процес і як він вплине на ті громади, які вже є зараз? Так, ну це якраз наслідок того, що ми робили це, що я говорив, в 2017 році. Ми фактично були одні з перших областей в Україні, та не одні з перших, а перші областей в Україні, які ми показали повністю модель Тернопільської області, яка б вона мала бути в перспективі. Так, ну плюс-мінус, відповідно, там доопрацювання повинні бути однозначно якісь по самому процесі, але ми вже це показали і фактично це вже наслідок того, що ми вже колись робили. Ми планували, що це можливо, ми пілотними будемо ще в 2017 році і ми дуже хотіли цього і хотіли бути як одна область єдина в Україні, і для того ми отримували б додаткові ще бонуси. Ну зараз поки що, значить, за подачею Мінрегіону, за співпрацею з Міністерством фінансів подано 4 області – Тернопільська, Харківська, Луганська і Донецька, з яким урахуванням. Тобто взяли областя, де, наприклад, Харківська – це більше міського населення, як сільського, в нас це більше сільського, як міського, ну і, відповідно, території, які є окуповані сьогодні, також там працюють цивільні адміністрації. Тобто мають пропрацюватися всі моделі, можливі на цій адмінреформи. Ми одні з тих, що включені в групу робочу, так, по наданню відповідних пропозицій. Це буде досить цікава і клопітка робота, тому що там потрібно працювати дуже багато різних законодавчих. Тобто це буде лише як проект, як модель. Тобто ніхто не буде зараз все об'єднувати, адміністративно різати. Це просто так, бачення, як би мало бути, могло бути через кілька років. Так, ну, звісно, що це буде з відповідними урахуваннями, з фінансовими, з людським ресурсом, з кадровим потенціалом, з урахуванням території, з урахуванням області, її потенціалу.
потенціалу. Так? Тобто це буде дуже багато буде різних показників, різних там, ну, складових, але це буде моделі, будуть розроблятися моделі, які би мали бути, наприклад, в такій області з таким населенням, в такій області з таким. Тобто вже в 2019 році ми подивимося, як могла би виглядати завершена децентралізація на Тернопільщині. Так. Так, уявімо просто, ми так. Будемо мати уявлення, як вона би мала виглядати. Ми надіємося, що та робоча група напрацює, відповідно буде постанова Кабінету міністрів, можливо, це буде якийсь закон України, так, то, можливо, це буде якісь подальші зміни в Конституції, так, тобто це все мало бути якісь наслідки після тих відповідних напрацювань. І як будемо мати якусь цікаву інформацію, обов'язково вам поділимося. Я вам дякую, що були гостем нашої студії. Нагадую, це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра о цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.